Кубок України з пожежно-прикладного спорту стартував у Луцьку на території 25-ї державної пожежно-рятувальної частини. За кубок змагаються 14 команд. Це і чоловіки, і жінки. Цього року уперше в Україні формуватимуть жіночу збірну команду для участі у чемпіонаті світу. В Європі вже давно жінки беруть участь у чемпіонатах Європи, світу. Ми теж це розпочали і будемо. Тому таким чином, що тренування, потім практична робота. Ті, хто до нас приходить, молодь, вони бачать, як працюють в надзвичайних ситуаціях, в тренуваннях, виховують серед офіцерського складу. І таким чином молодь виховується і поповнюється дуже багато такої молоді, яка полюбила цей вид спорту. У перший день змагань учасники піднімалися штурмовою драбиною. Чоловіки – у вікно 4-го поверху навчальної башти, жінки – у вікно 2-го поверху. За результатами виступів волинська спортсменка Юлія Гаврилюк здобула бронзу. Хотілося б краще. Друга справа мені фартанула трошки, бо 7,51 – це дуже хороший для мене показник на сьогоднішній день. Фінал мені трошки не пішов, буває. Головне, що зачет дала в команду нашу. Хороший. На даний момент я одна дівчина в команді нашій волинській, то хотілося б мені покращувати результати, звісно. Так як наші хлопці показують хороші результати, і мені хотілося підтягуватись до кращих. Срібло виборола спортсменка з Чернігова Ярослава Закатова. Треба максимально сконцентруватися на собі, не помічати навколо себе нікого, думати, що ти є одна ти, перед тобою доріжка, ця штурмовка і все. І усі думки виконатися зі своєї голови і думати тільки про результат, щоб ніякого зриву не відбувалося і все вийшло. Чоловіча команда «Волинян» у перший день змагань стала найкращою, каже тренер збірної Волині Юрій Сафатюк. Команда складається з 9 спортсменів, і дорослих чоловіків, і 3 дівчини. Вони на службі ким працюють? Це працівники, безпосередньо працівники нашої структури, вони всі офіцери. Всі рятувальники, так само і жінки. Жіноча команда теж складається з працівників служби цивільного захисту. Наступні 2 дні під час змагань спортсмени долатимуть 100-метрову смугу з перешкодами. Ще їх чекає пожежна естафета та бойове розгортання від пожежної мотопомпи. Пожежно-прикладний спорт – це одна із основних форм підготовки особового складу до виконання дій за призначенням. Тому цей спорт не тільки спорт для спорту, а це спорт для того, щоб в надзвичайній ситуації бути готовим до виконання важких завдань. Це один із етапів підготовки нашої збірної команди для виступу на чемпіонаті світу, якому в цьому році запланований в Казахстані, в місті Караганда. До речі, сказати, що наша збірна є одною із законодателів МОД на світовій арені. Достатньо сказати, що ми за 16 чемпіонатів дворазово чемпіони світу. 4 рази ми завоювали срібні медалі, а і також багаторазові бронзові. Змагання у Луцьку тривають 3 дні. Спортсмени, які проявлять себе найкраще, увійдуть у національну збірну для подальшої участі в чемпіонаті світу, розповів Олександр Тарасов. Вадим Панефідін, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.